Була пухлина головного мозку, і їй на оперування потрібно було 235 тисяч євро. В них було 70, а на останню всю суму, там не на останню всю суму, на 155 тисяч євро ми їй підписали гарантійний лист, що як в разі в тому, що якщо батьки не зможуть виплатити, ми будемо вимушені це виплатити. Ми взяли на себе це зобов'язання, але, слава Богу, пухлина виявилась не злоякісною. І зараз вже Вікторія приїхала в Кам'янець-Подільський, проходить реабілітацію прямо в Кам'янці, в нас хороші лікарі. За один день, за ярмарок і внесок Марини Власюк, ми повністю зможемо зараз на цілий рік забезпечити всіх діток категорії А реабілітаційними масажами. Це масажист, буде приходити професіонал з сертифікатами, буде приходити прямо до них додому, до їхньої зручності і проводити ці процедури.